Навчитися надавати домедичну допомогу для Тетяни було давньою мрією. Жінка згадує, у 2014 році вже здобувала базові знання. Сьогодні ж відточує на практиці накладання турнікету, тампонування ран та інші навички. Завдяки інструкторам я зрозуміла, це по-перше, якщо нема турнікету, то потрібно мати з собою бинт в кількості 2-3 штуки, еластичний бинт, ножиці і лейкопластир. Для того, щоб і поліетиленовий пакет, для того, щоб можна було надати допомогу, але тільки після того, як пройдеш курси. Як зупинити масивну кровотечу за допомогою підручних засобів? Що робити у разі зупинки дихання? Та який алгоритм дій при опіках? Цьому і не тільки разом із Тетяною вчилися 20 сумчан. Серед учасників Олександр Созоненко. Говорить, життя у прикордонні вимагає таких знань. Оскільки зараз така обстановка в країні, то вважаю, що багато кому потрібно пройти цей курс, особливо ті, хто, як на моєму прикладі, живемо в приграничній території, тому обстріли і все. Такі навчання громадський фонд «Суми» проводить для цивільних уже кілька місяців. Триває один тренінг 3,5-4 години. Заняття покликані спонукати людей відповідально ставитися до сьогоднішніх умов життя. Починалося ж все із навчань для військових. У військових воно більш все раціоналізовано і нема варіанту спитати у пораненого, чи можна йому надавати допомогу у військових. Так само у цивільних ми завжди питаємо для того, щоб вони просто потім в суд не подали. Ми даємо базове, тобто якщо людина попередньо мала якісь знання, це добре, але ми фактично навчаємо з нуля. Із початку війни громадський фонд «Суми» займається комплектуванням тактичних аптечок для військових, які захищають Сумщину від російської агресії. Тож усі учасники навчань з домедичної допомоги також долучаються до благодійної справи. У Фейсбуці є сторінка громадського фонду «Суми», там є Google-формочка, будь-який бажаючий переходить на цю Google-форму, заповнює свої дані. Останнім кроком є перехід на платіжну систему, де людина оплачує фактично так звану вартість квитка, але насправді це донати на складання військових аптечок. Тренінги для цивільних планують проводити і надалі, із періодичністю раз на тиждень. Христина Довбня, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.